Україна в десятці країн-лідерів за кількістю безпритульних тварин. Їхня доля – тест на рівень відповідальності громадян. Щоб вирішити проблему зростання числа хвостатих на вулиці, на Сумщині запустили дві безкоштовні програми стерилізації тварин. Детальніше про те, як працюватимуть проєкти, розкаже Валентина Ущенко. В Охтирці налічується більше 800 безпритульних собак, а котів – ще більше. Щоб запобігти їхньому розмноженню надалі, з міського бюджету на програму стерилізації, що триватиме 5 років, виділили 1 мільйон гривень. Міським бюджетом на поточний рік передбачені кошти в розмірі 300 тисяч гривень. На ці роботи наразі договір укладений на 100 тисяч 800 гривень. Кількість собак, які передбачені по виконанню за цим договором – 36 особин. Весь комплекс послуг надає громадська організація зооконтролю відповідно до цього договору. За словами зоозахисників, до комплексу послуг включені вилов тварини, її обстеження, вакцинація від сказу, стерилізація та перетримка у лікарні. Ветеринарний лікар зооконтролю Олександр Яременко каже, що сама операція триває недовго – від 20 хвилин до години. А незвичайне місце перебування хвостатого повертають вже на 3-7 день. Ми зараз прибули в місто Охтирка для проведення стерилізації та вакцинації бездомних тварин. Вакцинуємо ми від сказу, це перш за все, ну і стерилізація як необхідний засіб контролю над чисельністю бездомних тварин в місті. Перш за все, це справа не тільки міста, не тільки якихось окремих волонтерів, громади, а й всього населення. Друга програма, що регулює чисельність безпритульних тварин, фінансується американськими партнерами громадської організації «Спілка власників ветеринарної справи в Україні». Проте кошти надаються не конкретній установі, а розподіляються між ветеринарними клініками, що постраждали від російської агресії. Вирішили зробити таку комбінацію «він-він», коли отримують допомогу всі. Тобто ми займаємося стерилізацією, ідентифікацією тварин і щепленням проти сказу тварин. І таким чином безкоштовно кінцеву самодопомогу отримує власник тварини, або опікун, або волонтер тварини. Проте зоозахисники переконують, стерилізація – лише половина успіху програм контролю чисельності хвостатих безхатьків. Остальні 50% – це вже людський фактор. Тобто ми, якби, виходить, боремося з послідствиями. А причина – самі люди, бо собаки безпритульні з'являються як? Ну, від людей, понятно. Якщо ми оберемо причину, все, последствий вже не буде, і нам не треба буде з ним боротися. Наразі завдяки безкоштовним програмам у Охтирці стерилізували близько 100 безпритульних тварин. Валентина Ущенко, Максим Науменко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».